Домогтися соціальної пенсії через втрату годувальника в Україні вкрай важко. Особливо складно доводиться колишнім вихованцям дитячих будинків. Також багато проблем соціального характеру мають люди з особливими фізичними потребами, яких в Україні приблизно 3 мільйони. Прожитковий мінімум повинен бути десь не менше 5-5,5 тисяч. А ви самі розумієте, якщо воно складе десь 2-2,200, то різницю самі розумієте. От. І скільки я не звертався, скільки, і от бачите, там і бувший керівник нашої організації звертався до керівників, ну і от отримували тільки одну відповідь, що це питання вирішити не можна, треба вносити зміни в законодавство.